Розпочалася 21-ша доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Стан, положення та характер дій сил оборони суттєвих змін протягом останньої доби не зазнали. Збройним силам України вдалося завдати нищівних ударів по угрупованнях військ окупантів на тимчасово зайнятих територіях України та на окремих напрямках перейти у контрнаступ. За підсумками попередньої доби. За рахунок дій протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України було знищено 3 літаки, два з них Су-34. Крім того, збито один вертоліт, три БПЛА оперативно-тактичного рівня та дві крилаті ракети. Додаткова інформація зараз уточнюється. Авіація повітряних сил продовжувала завдавати ракетно-бомбових ударів по наземних цілях. Було здійснено 9 авіанальотів на колони техніки та скупчення військ окупантів. Окупаційні війська продовжують нанесення ракетно-бомбових ударів по інфраструктурі та густонаселених районах українських міст. Противник продовжує нести втрати та відступає на окремих напрямках. Основні зусилля окупантів зосереджуються на закріпленні та утриманні раніше зайнятих рубежів та районів оборони. Запам'ятайте, наша сила в правді разом переможемо! Слава Україні!